Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи. Того часу почав Ісус докоряти містам, в яких сталося найбільше Його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вицайдо, бо якби в Тирі і Сидонії сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися би у волосяниці та в попелі. Так ось скажу вам, Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? До аду опустишся. Бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Тож ось кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Рік. Рецін, цар Араму, і Пеках, син Ремалії, оточили Ахаза, сина Йотама. Але Господь посилає до цього юдейського царя пророка Ісаю зі словом «Не бійся». Не бійся тих недогарків. Добре знаємо, що таке недогарок. Бачили ми вогонь. Невдовзі буде фестиваль подих життя в Тиврові. Половину фестивалю молодь проводить біля вогнища. Загалом це велике вогнище, яке горить, трещить, але вогнище є небезпечне, не можна там якось пройти, нахилитися. Якщо буде вітер, це вогнище може наробити багато шкоди. Навіть постійно застерігають, що не можна робити вогнище у лісі, залишати відкритого вогню, тому що це небезпечне. Але коли це вогнище вже догорає, є ці недогарки. Так називає Господь тих двох потужних царів, які не є з Господом. Недогарки, які не є небезпечні. Тому що ті недогарки, вони вже холодніють, їх вже можна потоптати, їх можна загасити дуже легко. Такими є недогарки. Не бійся тих недогарків, бо я з тобою. Не бійся, бо я потужніший за все на світі. Не бійся, бо я тебе охороняю, бо я тебе веду. Не бійся у цій війні, бо я з тобою. Ті царі невдовзі, 3 роки пізніше загинули, а цар Ахаз пережив їх всіх, тому що Господь був з ним. Неважливо, який великий ворог, які великі проблеми,
які тебе зустрічають в житті. Те, що найважливіше в житті, це бути з Господом. Це постійно піддаватися Божому діянню. Це питати, що ти, Боже, хочеш мені сказати через цю ситуацію, через цю подію. Тому що, якщо Господь допускає таке випробування, то людина нікуди не сховається. Але Господь, якщо є зі мною, то хоча б був невідомо який цар, невідомо чим би він грозив, ядерною зброєю. Якщо Господь є зі мною, то нічого мені не є страшним. Сьогоднішній псалом говорить про гору Сіон, царя великого міста. Хто був у святій землі, знає, що та гора Сіон на півночі, вона не є такою великою горою. Але псалом говорить, що вона вознесеться понад всі гори світу. Чому вознесеться? Тому що на ній є Господь. І хоча щось є таке невелике, невисоке, якщо на цій горі є Господь, то вона найбільша, наймогутніша. Якщо зі мною є Господь, то Він найбільший, наймогутніший. Нічого не є мені страшним. А в Євангелії Ісус говорить міцні ці слова: горе тобі, хоразине, горе тобі, Вецаїду. Бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися. Сьогодні не одному говорить Господь: горе тобі. Тому що в цьому храмі так безліч чудес. Я сьогодні в катехезі на радіо Марія говорив про ці чудеса. Про те, що 30 років перешкодою для віддання храму був орган, який стояв на місці Бога. Було це богохульство, який говорили, не можуть віддати храму, бо не можна де перенести органу, бо то приміщення не підходить, то завелике, то занизьке, то задалеке. Вже немає ніякої перешкоди. Сталося таке велике чудо, що ні цей дерев'яний вівтар, ані ця амвона, ані статуї праворуч і ліворуч, ані ікона Божої Матері Остробрамської, яка на полотні, яка висіла по центрі цього органу на металевих трубах. Нічого, що належить до Бога, не згоріло. Тільки то, що було перешкодою для повернення храму. А далі, в неділю Божого доброго пастиря, Ісус, який з розкладеними руками являється у подобі на вівтарі, як видно на фотографії. А далі вже не фотографія, а само відео. У день благословіння ключа і відкриття дверей храму. А далі чергове фото. І так три рази поспіль Бог домагається свого місця. Цей напис на банері «Rex clamat Dominum». Ця справа, Бог домагається своєї справи. Бог воює за неї. Бог є наш оборонець.
Якщо ми належимо цілковито до Бога, ми не почуємо ці слова «Горе тобі, Хоразиме, горе тобі, Вецаїдо». Зараз на місці цього прекрасного міста Хоразима і Вецаїди є тільки руїни. Коли туристи туди приходять у Святій Землі, археологи відкрили ці руїни, вони дивляться тільки на ті руїни. Бо що, справді, ці міста, які були квітучі, з них нічого не залишилося. Так як не залишилося нічого з Пекаха, сина Ремалії, і з Рецина, царя Араму. Так нічого не залишається з тих, котрі не вибирають Бога, котрі думають, що вони постають проти Бога, що вони можуть подолати Бога. Радянський режим, такий могутній, розпався, а церква триває. Адові ворота її не подолають. Триває і триватиме вічно. Ми, може, не матимемо змоги бути у святій землі, щоб дивитися на ті руїни, в часі яких квітнучих цих міст Ісус сказав «Горе, бо ти не прийняло мене, не зрозуміло часу своїх відвідин». Ми сьогодні молимося за нашу батьківщину, щоб не почути цих слів «Горе тобі», бо не вибираєш Бога. Молимося за нашу владу, щоб вона не почула «Горе тобі», бо не вибираєш Бога, бо не бачиш ще досі Божих знаків, виразних Божих знаків, що цей храм має цілковито належати Богові. Ми сьогодні молимось за наш народ, за всіх тих, які вбивають також своїх дітей в утробі матері, за тих, які не волають до Бога, не навертаються. Ще багато є неохрещених, ще багато в неділю і свята не є в храмі. Щоби ці слова «Горе» і нашу батьківщину, і нашу владу, і наш народ оминули. Але щоби ми були квітнучою нацією, щоби ми були, так як ми сьогодні молилися в цій молитві, перед читанням, щоб ми зростали в благополуччі і мирі. Амінь.